технічну свою удавану військову міць Росія традиційно демонструє із неабияким пафосом. На відкриття цьогорічного форуму «Армія 2023» скликали і повну залу гостей, і вище військове керівництво, не тільки РФ, а й Білорусі. Головнокомандувач другої армії, який аналог Гавнет, вочевидь із міркувань безпеки долучився віртуально. Росія відкрита к углубленню равноправного технологического партнерства и военно-технического сотрудничества с другими странами, со всеми, кто отстаивает свои национальные интересы, свой независимый путь развития. Риторику свого боса про поганий захід і боротьбу зі всесвітнім злом уже в живому режимі продовжив очільник Міноборони РФ, яке поза очі називають міністерством убивств. Це найкращий відповідь любителям санкцій і деструктивним силам, создающим напряжение, сеющим хаос и беспорядок. Замість Кобзона, який із поважних причин не зміг бути присутнім, за урочистості відповідали духовий оркестр і військовий хор. Просто посеред виступу в кадрі раптово з'явилася синьо-жовта муха. Ворожу комаху, вочевидь, ніхто не помітив, адже об'єктиви відеокамер скерували на Сергія Шойгу, який пішов оглядати експозицію. Сюрпризи почалися просто на вході. Здравствуйте, товарищ министр обороны Российской Федерации. Я интеллектуальный помощник военного образования, робот Алёша. А далі республіки навипередки почали хизуватися своїми надбаннями. Татарстан, що виробляє ракети «Калібр» і ось-ось імпорту замістить військову авіацію. Ускоряємо цикл зборки самолітів. А Мордовія начебто знайшла найкращого партнера для посилення військової промисловості – Тульську область. Говорять, незрозуміло, але аудиторії, як то кажуть, заходить. Ми використовуємо наші електронні технології, наші корпусні технології для створення елементів совместних изделий. І ось що з цього вийшло. Це прототип універсальної безпілотної наземної платформи «Зубило». Та на представленій моделі з «Зеніткою» немає систем дистанційного керування. Тож, як вона підвозитиме боєприпаси, невідомо. Вочевидь, із німецькими леопардами боротимуться російські «Тигри». Так звуться ось ці БТРи. Оновлену версію додатково захистили бронепанелями. І важитиме вона вже не 5, а майже 8 тонн. Як машини, які раніше погано заїжджали навіть на бровку, пересуватимуться тепер, історія замовчує. Свої ж танки Друга армія світу захищатиме мангалами. Спецнакидки, які мають зробити танк непомітним у тепловізорі, самі виступають на метр угору. А захисні бар'єри на санітарних БМП критики вже охрестили «цар-мангал». При цьому встановлені вони лише згори. Борти, вочевидь, захищати не потрібно. В реальних умовах наше вооружение показывает свою надежность и эффективность. При этом широко разрекламированная западная техника на деле оказалась далеко не безупречной. Попри заявлену цифру 85 делегацій, реальну продукцію виставили тільки 6 країн. Головний партнер РФ по озброєнню, Іран, представив свої розробки дронів і крилатих ракет. Індія виробляє стрілецьку зброю на кшталт автоматів Калашнікова та активізує виробництво ракет «Брахмос» – клону російських «Оніксів». В'єтнам, який хоч і дрейфує повільно від Росії в бік Китаю, все ще залежить від її поставок, адже має чимало зброї радянського зразка. Максимально широко представив свої доробки Китай – БПЛА, засоби ППО, авіацію та кораблебудування. До слова, в Москві нині й міністр оборони КНР Лі Шанфу. І пробуде там до 19 серпня. А ось чому, ймовірно, немає аналогів у світі – це російським пересувним церквам. Православний надувний храм із інтегрованим біотуалетом встановили на шасі позашляховика. Обіцяють, невдовзі новинка поїде на фронт піднімати бойовий дух російських солдатів, яких, за словами розробників, у надувній конструкції 4×4 метри вміститься цілий взвод. Доробки, яким аналога «Гавнет», демонструватимуть до 20 серпня. І поки Шойго оглядає прототипи озброєння, ЗСУ приземлили ще 2 ударних гелікоптери К-52 у районі роботи на Запорізької області. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».